Миколаївський кубок капітанів збирає усіх миколаївських яхтсменів. Багато років незмінним організатором змагань був покійний Анатолій Дегтяр. І зараз цю традицію продовжують. Для того, щоб це було більш наглядно, більш цікаво, ми зробили олімпійську дистанцію на акваторії обласного яхт-клубу. Особливість цього змагання від інших у тому, що вітрильником керують самі капітани суден. Головне правило – це участие в одиночку на вот этих крейсерских яхтах, в которых ходят в поход на дальние плавания. Обычно экипаж в этих яхтах 5-6 человек, у кого-то 4. Но именно в одиночку показывает мастерство капитана, который может себя раскрыть здесь и показать, на что он способен. Цього року у Кубку капитанов змагалися 10 вітрильників. Ветер сильно был, поэтому многие яхты взяли рифы, то есть приспустили немного грот. Некоторые так боролись. Но, в принципе, я думаю, все довольны. Переможців поділили на 4 групи в залежності від класу яхти. А в категорії мінітоніків взагалі конкурентів не знайшлося. В нашій категорії хотілося б, щоб яхт було більше, щоб все-таки дух конкурентства все-таки присутствовав. Але в нинішній гонці не набралось, не захотіли, не набралось, не змогли яхт из нашего класса, поэтому как бы у меня конкурентов не было, автоматически получается занял первое место. Анна Бурейко, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.